Добрий вечір. Це 11-й стрімчик по Albion Online. Моя ціль на сьогодні, як і на минулому стрімі, нафармити срібло для розвитку гільдії, тому приємного перегляду. А ще я планую грати із френдом. Тикс. Олю, Добрий вечір. Я так зрозумів, мій преміум уже все, тютю. ну у мене тут час типа остався. Уже ж неділя пройшла. Ну да. Тепер осталось так. Я там остров гільдії розширив. Закинув трохи бабок. У мене вийшло підсобирати. Лечу. Так, це блоки надо. Ну що ви? Чим ви вечеряли? Картошка жарена, Анюн, ти ж сьогодні постний день. І я ж іноді отож. Вона В тільки смислі постна. постний день? Ви додержуєтесь цього чи що? Ну Анюта додержується, вона ж прихожанка, А, ти вона за ж... компанію. Ну мені що, мені то що дали, я то і їм. Ну, там були у нас пару варених яїць, кажу, мені яйця ще почисть. Хорошо. Угу. Так ми сьогодні от сіли картошку жарену, вона каже, неси картошки, вніс картошки, жареної картошки, заїхали рибу купили, квашеної капусти. О, у нас тут аукціон стоїть. Сіли, Чудово. похавали і Зрозумів. прекрасно. Я вовремя позвонив, да? Да, ти якраз чітко позвонив. Ну, ти попав у список тих по очереді. Спочатку був Андрюха. Ні, Я даже не вгадав. Не Я вгадав. даже не вгадав. не вгадав. Отак от. Андрюха на роботі, я його не турбую. Та там багато хто. Попав під руку гарячу, да? Ну, може і гаряче. Отак от. Що, завтра Руся приїжджає вже? А вже ж. Отак от. А ви ж говорили сьогодні генуборочка. Андрюха не дома, я сам їбав маслать. Отак от. Завтра утром будем. Тим более він казав, що він завтра вихідний, типа. Чисто оренду тачки отоб'є і все. Так він оце, я так поняв, машину орендує на кожен вечір, да? Ну, можна Коли сказати, їздить. що на тиждень. Він, ну да. І скільки оце стачка стоїть на це время? 400 орендовать? 400, на да? день. На день. А де це, подожди, а де це вони їх орендують? У когось беруть? OLX, да, у чувака, да, конечно. 400 на день, це чисто раді того, щоб поїздити, ти береш в оренду і катаєшся, сам заправляєш, да? ж? Да. Неплохо. Надо машина. Взяв 400 і пішов кататися. Да, ну, для когось це неплохо, а для когось це хоч якийсь капітал, початок. Ну, к примеру, у нас пацан, він займався этим, як його, быстро мені скажи, я тобі скажу. Не кажи так більше. Секендами. Це що? Їздив на секенди, набирав вещей, потім А, продавав в секондами. інстаграмі. Да, секендами. А екондами, почему, в смысле? Секендами. Оце ж він секендами займався, я пам'ятаю, він здавав на права спецом для того, щоб, типа, на машині. Він казав, я хочу свою купити. Угу. Ну, каже, щось в нього там бабок не хватало. Я дивлюсь, він на машині вже приїхав. Кажу, о, молодець, собі купив машину. Ні, це не моя. Ну, я Орендую. ж далі думаю, да, я ж далі не буду спрашувати. І він теж орендував, як потім оказалось, пацани ж розказують, і він потім сам розказав. Каже, я беру там, а щось вона тоді чи 250 стоїла, чи щось таке. Там така, типа, Ланоса. Угу. Він взяв його, катався, мотався, потім дивлюсь, на риношки приїжджає. О, кажу, це вже видно, що своя. Він, а як ти поняв, кажу, помита, чиста, кажу, ухожена. Ой, так що теж.
Ну, як ти замітив, вже я в доброму гуморі сьогодні. Да, вже сьогодні нормально. Вже хорошо. Це вже хорошо. Ага, Валерий Николаевич накидав там мені всяких этих статей насчет того, що я изучав, сидів. Це хорошо, коли підказують. Погано, коли кажуть, шукай сам і займайся. Я з тобою згоден. Ага, те, що мені підказують, це мною мотивує. Ну, це. Ну, я Бо як. такий, я такий. Та без Б зараз зробимо, да? Угу. Камень, пятерка. Сколько надо? 30, 40 штук. Все, що П'ятий. міг, я полив тільки що. Там одне залишилось. А де ти є? А я на своєму острові був. А, о, десь показує. Я тебе. Ага, ми ж не в групі. Я ж думаю, щось не то. Чого я тебе не бачу на карті? Думаю, що за ерунда? Вон де ти бігаєш, я тебе побачив наконець-то. Що ти казав з этими сундуками Дивись, робити? шмотку. Убери кровати вот эти, 3 штуки. Для начала. Їх забрати там кудись на ринку може продати. Ой. Вибачаюсь. Та нічого нормально. Так, типу розібрати. А, я перегружений пиздець, я понял. Уф, так, что ты забрать? Необходимо спешиться. Добро. Забрать. Забрать. Може Ох, одну який якусь ти залишити? бистрий. Ні-ні-ні, забирай, забирай. Ти впевнений? Да, Ну добре. я вже на 100% впевнений. М, Забрать. Так, а тепер мені треба тут одну. А, не ще раз привіт. Передам. Тут одну. Чітко, що ми сьогодні ото посиділи ще трошки. Хотів би Ну, так і ж частенько. ми так постоянно в п'ятницю там договорились, давайте, ну сколько там, 2 боя. Сели, 2 боя посидели. На чем бы и нет. Погано, що так мало, звісно. Не, ну Чисто бывало так и по 40 минут сиділи ми. подразнили і хвата. Да, подразнили і хвати, як кажуть. Ну ладно. Так, закидуй в сундуки. А ти вже поставив? Да, я вже все розмістив. Та ти що? Сундуки ці, коротше, тепер вес видержують до 16 тонн. Бо старенькі по 7. Немає права доступу. Що це таке вже починається? Це ж твоє. Так ти ж строитель, алло. Ну ось гільдія, право доступу везде. А як я тоді в твоє залізав? Подожди. Потому що я добавляв твій нік і Андрюхи. А, о, право доступа. Гильдия. Сохранить. А, сохранить, уже добавлен. Нема. Угу. Вот так вот. Так, а что за ерунда? Ну там тарелка у них сухла. Сейчас схожу. Може мені даси сундуки? Давай я і тобі їх передам. Бо це в мене з правом доступа, це вообще в мене якась фігатінь. Угу. А кроваті ти можеш щось їм зробити, наприклад, забрати или Так а щось вони ще? ж это, блядь, чисто фонові. Чо з них? Ну, все Присвоїть, равно хуяк і їх все. забрати. Одну присвоїв і хватить з них. Я присвоїв одну кровать, все. А другу вже хай О, это а бач, Андрюха. а я її забрати не можу. Ладно, так, обмін. Хуйово мені.
Та тобі пиздець, ти весь позеленів. Все, не бухаю більше ніколи. Бачу цей мем. Да. Виставляй, вигружайся, виставляй, а я схожу сейчас котів покормлю. Котів? Алло? Все, я вернулся. Угу. Що ти їх поставив? Угу. Так, право доступа, ти що сюди залізаєш? Угу. Мгм. Все. Ну, у мене тут все этот, Велорд і этот. А я щось не мог добавить право доступа сделать. Потому что ты поставил пользовательский, а я поставил этот... А, ти я гільдію тикав. ну, всё, надо было я пользовательский. Ну, именно, что на какого-то определенного. Ага. Ну да, вже ж. Так, А кого ти Ну, тут кормив? дивись. Кошенят? котят. А мене. Котів. А мене. Вот так. А тобі теж сухого Я, корму я, насипати? я ж тоже котик. Костя, котик. Мяу. Це разве що сухого корму насипати може. О, я помню, в детстве корма нахавався, а потом обригався. О, ну непогано. Як кіт. Вирігав і нормально і живе. Може маленькі ці сундуки поставити? Ну вони на 7 тонн, просто куди вони? Ну сюди рядом, все одно у нас тільки 3 тих і пусте місто. Ну я ще стол хочу зараз скрафтити. А що нам стол дає, а? Ну скажи. Коли ти ставиш тут работників, для них типа це зараз. Ах. Зараз одного работника тут. У мене ж ти, ну тут шахтера можна поставити, наприклад. Щас Ли... я... Иван Александрович лично мій розливной. Отак от. Ну, вспомнил то последнее Ага. событие. Блін, вони так ставляться невдобно, ці товариші. Як мені сейчас охуенно. Ти дивись там не это. Что-то уже вертолеты начинаю ловить. Тож. А ну-ка, бика убери свого. I can fly, I can fly. Ща. Ну, сядь на нього тіть в сторону. А хотів же так і зробити. Ось, коли ти ставиш работника. Щас, де тут? Помістить, забрать, виселиться, уволить. Права доступа. Ну, пользовательский пар. Пользовательский. Тебя добавляю, да, например? Сохранить. И вот когда ты на него нажимаешь, там есть управление. И в управлении... Ты сейчас тут на чем? На указано- столе? Ты точно на столе это сделал? Или пенек якийсь нахуй? Ты про что? Пенек якийсь поставил? Новичок шахтер.
Ну, це ж новичок шахтер, потім ти йому. Я буду їм Права набивати. доступа сюда, нахуй. Не приватный, а пользовательский выбираешь. Давай, меняй. Подожди, в смислі, я ж вибрав. Ти не А сохранив, мабуть. ну-ка. Права доступу. О, приватний тепер. Пользовательський. Вибрав пользовательський. І тебе тоді вбиваєш третій. мій нік. Ото як я Вбив. нахожу твій через почту. Совладелец. Давай еще Сохранить, не забувай. Сохранить. Игрок уже добавлен. И все. А ну-ка, сейчас Так, выхожу. а ну. О, приватный опять. Да чо за хуйня? Ти не. Мгм. Короче. Совладелец, игрок. Фамилия есть, добавлены. Сохранить? Сохранить. Игрок такой-то уже добавлен. Як это понять? Ну я не можу нічого поміняти з ним. Наверное, зато... О, ты меня его забрал, да? Maybe. Да. Права доступа. А ну-ка ты попробуй поставить права доступа. Может за того, Я що це смог твій через остров? присвоїть його заділати. Оце ж може із-за того, Не що спіши, остров, не типу. спіши, я сейчас этого Андрюху добавив, а не тебе. Maybe. А ну-ка. Управление, право доступа. Не добавлено. Я Нет. щось не понял, Бо почему я... неповноценний твій нік сохранила. Все. О, управление есть теперь. Журналы. Тепер купляю журнал ему. Слухай, Так, шахтера. Ваня. И качаю. Да. Надо було по данжам побігати. Ну я ось недавно бігав, но я до нього так і до кінця не добіг, я вже вирубався. А, стоять, я хотів дерево. В смислі вирубався? Я спать хотів вже дуже сильно. Сьогодні? Ні, вчора. Ну вчора то вчора. Сьогодні. Сбросить, сортировать. Ну, сейчас на ремонт зайду. У нас I тут can ремкнув. fly, I can fly, I can fly. Ти скинувся вже? А, було б що скидати. Ні, ну А, я тут ось щось перед цим вам перегружено. кое-що скинув, ну то таке. А, починка. И что, насколько сильно оно у меня поломано? 93, 92. Не, нормально. Да, моя. Так. Подразнив ти мене сьогодні. На работе, да? Косичкою. Косичкой, вот то. Не, то хорошая штука. Взяв собі за 40. Та якщо не за півсотню. Та за 40. Тільки вона якась не дуже пошла. Вона швидко Така- ушла, я тобі скажу. Мене Ні, тупо, вона я пішла. тарта вообще не як, одна за одною йде, і я такий, Ну, Э. а ти куди побіг? а я наверх. Ларос, на п'ятий, да, короче? Погнали, я за тобой пойду. Окей, Бо мені let's надо go. бабок подбить. И на Подбить. пятом, если мы попадем куда-то, мне надо камня 40 штук добыть. Якого? П'ятого? Да, пятого. А, це красний той рубіновий. Так погнали тільки- сразу туди. Вот куда я це дивлюсь? тут? Я знаю куди, пошли. Я там якраз этот приносив нам на сундук третього. Во, оце ж мені надо камінь, щоб добити, і ми каміноломню доделали. І Мгм. дальше буду його добивати, щоб каменючку, короче, добивати. Груповой данж. I can fly, I can fly, I can fly. Мені осталось по кузні вкачати осадний молот, сумки А він і хіба плащі. нужний? Хто, осадний молот? Угу. В дальнейшем, кажи, щось там надо буде. Ну подожди, дай у нас хотя бы гильдия собирается, а тоді вже буде нужен. Не, я чисто ж кузнеца сейчас качаю. О, а це хто такий? Що тут? Да. Недоумок. Учився в режим боя. Недоумок. О, що, це і не мат, но оскорблення її більше. Ото.
Треба 1200 для книжки. Легко добувається. Перший данж половину пройшов і все. Так, давай данж искать. Потом камень найдем. По ходу будем и по данжам ходить и до камня лезть. Ну зачекай тоді. Тоді, раз ти сказав слово данж, то данж. Не, проклятий нахуй. Не, проклятый як залезешь, там потом Та там хуйню не дають. вилізеш. За те, що ти здихаєш попросту. О, Мене вообще з одного недавно вигнали. як? Не успів дойти Забили? добить. Да, забивай, таки вилітаю, думаю, ну це трендець, це зараз в мене і віщі нічого не буде. М, Потом, та ні, диви, нормально, типа, живу ще. Повезло. Ще жить можу. Я трохи з керування можу зараз не владати. Попереджаю. Нормально. Чисто на тактильной памяти ебашить. Якщо б Андрюха сейчас був дома, я б вряд ли стрім би сейчас начал. Я б в принципі в Альбіон би не зайшов. Вот так. Та я так гляну по этому аналітики, щось Альбіон не дуже багато дивиться. Ну, тоже В буває. основному на воті всі сидять. Понял? Я могу по аналитике одно сказать, что я скоро добычу камня 5 уровня смогу добывать без проблем. Так а я сейчас 5-го уровня и добываю. Не, именно что магическую вот руду. А, це ж таке. Два Можу ще использовать проклятих, нахуй воно мені треба. Сейчас сижу, лицо тупо занімівше. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. Может, я что сейчас найду, буду бегать. Думаю, чи музику включить? Вот то, як ти включав этот. Не фоні классику, какую-то. не-не-не. Не, от классики я уже в сон клонит. М? От классики в сон клонит. Да. Ого, третього тіра зелену не так-то і просто знайти. Хоча, скоріше всього, що це буде 5-го тіра. А ну, і да, це 5-го тіра. Тігра запиздив. О, то есть такие тут шляются. Шляються, а шляються тільки шлюхи. О, птичка, иди сюда. Сейчас на птичку трошки поохотимся. А там Анна Батьковна не так сильно бузіла на тебе. Не. Конечно, 5-го тира тяжеловато уже находить что-то. Не дуже. Не, ну понятно, что не дуже, но все равно. А, понял, думаю, шукаю, що-то знайти не можу. Плохо, у мене рибалка йде повним ходом. Дивись, він витягнеться, спирається. Рак 5-го уровня. Та ти диви, не може закрити. Не пускай за порог. Ах ти, блін.
И мне покоя нет нигде. Тупая боль пробьет песок. И пальцы лягут на курок. И сердце качнется призрак любви. Возьми мое сердце, возьми мою душу. Я так одинок в этот час, что хочу умереть. Мне некуда деться, свой мир разрушу. Музыку включить, да? По мне плачет только свеча на холодной заре. Да. Ты умерла в дождливый день, и тени плыли по воде. Я смерть увидел первый раз, ее величие и грязь. В твоих заслах застыла боль, я разделю ее с тобой. А в зеркалах качнется призрак любви. Возьми мое сердце, возьми мою душу. Я так одинок в этот час, что хочу умереть. Мне некуда деться, свой мир я разрушил. По мне плачет только свеча на холодной заре. Я слышу переколотом, он славит праздник и сыпет медель золотом. Ты теперь царстве вечного сна. Я слышу переколотом, он бесом дразнит, и словно небо расколото, на земле я любил лишь тебя. Все бокалы потрещали. Що? Все бокали потрещали. Та ну ладно, це я хуйово співаю, значить. Блин, стенка не появляется. Давай, фиолетовая. Я слышу переколотов, он славит праздник и сыпет медель золотом. Ты теперь царстве вечного сна. Я слышу переколотов, он славит праздник и словно небо расколото, на земле я любил лишь тебя. Возьми мое сердце. Ну что, Я- ты нашел что-то? Я оце йду, тільки, блядь, прокляний данжи і все, пиздец. Я вже, наверное, 4 чи 5 по дорозі зустрітив. Соло данжа в тютю, блядь, на цій мапі. Не, я одиночное подземелье нашел. Нашел? Да. Я ж, блядь, його і жду. Чисто случайно только що вийшов, дивлюсь, що світиться, думаю, подожди, а це що? От края до края, и небо в огне сгорает, и в нем исчезают все надежды и мечты. Но ты засыпаешь, и ангел к тебе слетает, смахнет твои слезы, и во сне смеешься ты. Засыпай, на руках у меня засыпай. Засыпай, под пением дождя. Далеко, там, где небо кончается край. Ти куди побіг? Да тут олень синий. Отак от. Потерянный Или не бей. рай. Синий.
Тут фиолетовая пенка была. Синий! Ты увидел, где я стоял. Я пошел посмотрю, проверю, что там с фиолетовой. Во сне придет демон, Может, хоть что-то может появилось. пройти сквозь А ты стены. что? Кому не отдам? Дыханием спящих он умеет похищать. Бояться не надо, душа моя Фиолетовая будет самая рядом. редкая. Согласен. Во сне Ну что, где-то. до рассвета Тут уже бегаю, я уже устал бегать. Тут групповой рядом, тут какой-то такой. Рука Да я ж скажу, у уснешь меня сейчас. засыпает. И пробежал, назад вернись. Засыпая вниз спустився. Под пением дождя далеко, там, где небо Так, я ухожу. кончается край, ты найдешь потерянный рай. А, ты тут проклятый был. Я думал, тут эти будут. Яки. Ой, скажи мне их быстро. О, вурдалаки. Вот это мне нравится, ребята. Оу май. А что я скрыть не могу, да? Налоги идут все в гильдию. Будьте добры, получите налог на гильдию. Бля, теплое пиво хуйня повна. Так, теплое ніколи не пий, пий холодне, надо холодне пить, так само, як і вино И холодне волю надо. своей Ой, наполни. где-то были эти товарищи. Наполни бах. печалью, бах. старым грустью темноты. Не узнаешь, как небо в огне сгорает, и в них сгорает все надежды и мечты. Засыпай, на руках у меня засыпай. Давай, круче. Засыпай под пением дождя далеко, там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай в мире снов, в мире снов. Сорян. Не успел за этот. Нормально. Тут Босс. товарищ он стоит. Это такой босс. Все надежды и мечты. Ах, сразу. Я думал, он не это, не кондошил. А он кондошил. Да. Довольно много. Да. Довольно много. Пойдем вперед. Проверим тут кое-что. Ну, почти успел. Взрывающийся. Отходь. Тебе, кажись, плечи шире стали. А, тебе доспех другой. Думаешь, что оно такое? Сорян. Нормально. Так, давай. Оп. А, я думал, на них тоже это действует. Урон считать. О, колизей, четко. Иди. Вот это. Ух ты, это что такое было? А, лед, слушай, мне интересно, я думал, ты 4 силы. Оба. А, ты бах. Интересная штука. Опа, вот это вещь. Боги прокляли спятивший Рим.
Город брошенных женщин и коллег. Здесь глотают отравленный дым, режут лезвием вены. Блин. Здесь по праздникам ходят смотреть, как в агонии бьется человек, как вирует свирепая смерть в желтом круге арены. Сила приносит свободу, побеждай, станешь звездой, а может обретешь покой. Твой враг велик, заловки слаб, загнанный зверь, раненый раб. Еще секунда и скажет убей перст императора. Святой судьбе не прикословь, воет вдова, чувствует кровь, не стоит скорби ни жен, ни друзей, жизнь гладиатора. Колизей. Це внизу, значить, босс, да? Ну там міні-босс, І що? скоріше за все. Солицы, что дерутся за кость, Стоп, це не то. обреченные рвут друг другу плоть. В их глазах ни азарт и ни злость, ничего кроме боли. Давай назад вертатися. Ты один не сломался, не лег, а тут хранил тебя Господь. Не впевнений я. Ось де стоїть. Ну це міні-босс. А Надо дальше туди там назад. виход уже наверх. Свободу. Побеждай, станешь звездой. Міні. А может... Я впевнений. Я просто вже не перший раз соло данжі хуярю. Та і я тут вже не перший раз. Слав, загнанный зверь, отходь. Раненый раб. Еще секунда и скажет убей перст императора. Святой судьбе не прикословь, воет вдова, чувствует кровь, не стоит скорби ни жен, ни друзей, жизнь гладиатора. Колизей. О, нормально, тобі шмотка 4-го тира, ще й зелена. Да, шапожечки мага. Ну чего, новый знаток? Так, а ну-ка давай-ка, я сейчас назад пробежу. Что там? Ну давай, давай. Ось мене жаба дала, що там могло. Костяныч, тут кто-то есть. Один моб. Два. Якийсь страж. Бабки. Ух ти йо. Вони на мене напали. Він якісь привидіння випускає. Цей моб. Та давай. Давай, тут тоже два перста. Надо оформить. Якісь тут эти фігель випускає. Паля призрака чи щось таке. О, я тебя вижу. Привет, он меня обижает. Я запиздил. Уа, ха-ха. Какое-то усиление. Уа, ха-ха. Помнишь, ты ведь помнишь, ты был гордым, мудрым вождем. А, такой, де ми вийшли. Помнишь, ты ведь помнишь, как вошли солдаты в твой дом. Ты встречал рассвет среди вышивки скал. Время шло, его час расплаты настал. Хлеба и зрелищ народу через край. Сила приносит свободу, побеждай. Твой враг пыли, жалок и зла, загнали всех. Да я не всех, не, я только одного цепану. Серых камней,
Святой судьбе не приказлось, вдова Останавливай. чувствует кровь, не стоит скорби, ни жен, ни друзей. Жизнь гладиатора, Погнали. Колизей. Колизей. Доб'є. Тута босс, тута уже главный босс. Уже Надо сесть заметил. сагрить и запиздить. Я уже заметил. Один. А там все налево уходит, да? Так, восстанавливаемся. О, осколки, да. Четко. Ну что, с двух сторон. Подожди. 3, 2, 1. Так, баф какой-то. Понял. Призыв, фигня. Вопрос Ночь решаем. унесла тяжелые тучи. Ночь Отходи, глубоким отходи. сумраком полны. Ты на мобов, яких він призиває, не обращай внимания, вони ми слабенькі. Остаемся, так будет лучше. Вдвоем нам не выбраться из тьмы. Я любил и ненавидел. Ну, Но Костяна, я сейчас в теперь... туалет отойду на минут 5. Ага. Все исчезло, не оставив и следа, и не знает боли, в груди осколок льда. Я помню все, о чем мы мечтали, но жизнь не для тех, кто любит сны. Мы слишком долго выход искали, но жизнь летит вечно вдоль стены. Я любил и ненавидел, но теперь душа пуста. Все исчезло, не оставив и следа, и не знает боли, в груди осколок льда. Пусть каждый сам находит дорогу. Мой путь будет сотни раз длинней. Но не виню ни черта, ни Бога. За все платить придется мне. Я любил и ненавидел, но теперь душа пуста. Все исчезло, не оставив и следа,
и не знает боли, в груди осколки льда. И не знает боли, в груди осколки льда. Ты не предатель, ты просто глупец, и таких миллионы кругом. Потом ответ, что нам мешало прозреть, что же случилось с мечтой, сделать для всех рай земной, сила весит. Улю. Я тут. Я чув, що ти тут. Ха, бля. Только не кажи, що стакани лопаються. Ні, я в туалет сходив і сижу, слухаю. Ответ, Тут у мене что нам мешало прозреть, блуждаючий что огоньок же літає. случилось? І що ти намікаєш? В чорну зону я їбав. Ні, Оглянись намікає на назад. те, що далі одиночку шукати. В смысле? Що, серйозно? А, ну да. Ну, данже далі. Да, да, да. Оглянись назад, тут застыл закат, черный красный застыл полосой. Впереди туман, позади обман, что мы сделали с нашей мечтой. Я нашел. Подходь до мене. Лічу. За мною тут звірюга біжить, ну лічу.
Я таких флешбеків сейчас ловлю, пиздец. Зима. Я не дома. О, я ще один знайшов. Ха-ха. Якраз неподалеку від того місця, там де ми були. Іди вже сюди. Ой, а що це тут таке? Еретики. Да. Привет. Оглянись там застыл закат, черный красный застыл полосой. Впереди туман, позади опал. Что вы О, сделали? оце с класні нашей чуваки, вони мечтой? мені нравляться. Мені не дуже. Якщо стоїш, не двигаєшся, ти його замочиш. А якщо починаєш двигатися, то це жопа. Позади опал. Что вы сделали с нашей... А, то, що ти коли по лаві ходиш, ти как би не Ну, я ощущаєш, що скажу, коли урон... починаєш двигатися, тобі жопа. А вони ж как би пінка дають під сраку, і ти летиш, блядь, От далеченько. І похуй стояв ти чи ні. Ой. О. Де ти сам дівся вже втік від мене. Я думав, ти демона тут б'єш. Конечно. Я направо. Окей. Я тебя забил. Толкнул. Ух ты, сейчас бомбанет. Я не Так, спав. демона на себе пошел. Мыша. Две мыши. Надо мною тишина, небо Мышь полное послушай. огня. Дождь мыши. проходит сквозь меня, Все но мыши. боли больше нет. Арбалет. Шумный ветер. Получил трендюлей. Ну тут быстро, конечно. Дальше. Ты. Эти мост, и все в бездну сорвалось. Получил. Арбалет. Свободным Трендюлей стану получаю. я, от зла и от добра. Вперед, арбалетчик. Моя Оп. душа оп, трендюлей была получил. на лезвии Вперед. дождя. О, вот тут уже интереснее. Да, Ворона надо ворона, фигачить. понял. Ворона надо фигачить. И не забывать про всех остальных. Я переключусь от ворона. Забили. Полюбить, я бы мог тебя, Фу, я бы мог тебя я что-то любить. ляпнул. Мой персонаж что-то ляпнул. Рыцарь Морганы попрощался с жизнью. Ха-ха. Я забуду голос твой и от той любви земной, что нас сжигало в прах. И я сходил с ума, Забить. в моей душе И ноги нет хвалят. больше места для тебя. Я И это бывает. свободен, словно И хвалят. птица в небесах. А, ты был. Я думал, Я что ты. свободен. Я забыл, что значит страх. Книжки. Мастер боя с щитом. Тихий 40 ветер. уровня почти что. Нормально. Я свободен. Наяву. Эпичика валить вперед. Забили. Арбалет. Надо мною Чё тишина. это? А, я бегаю. Небо полное Два ворона и огня. страх. Всех проходит сквозь Тихо, меня. всех сюда отправь. И Всё я видно. свободен вновь.
Я свободен от вражды, от любви, от молвы, Арбалетчик от прошел мимо нас. предсказанной судьбы, Товарищ, стоять. и от земных оков, от зла и от добра. В моей душе нет Ну что, больше заходим? места для Куда тебя. Я свободен, словно Опа, птица в это небесах. Я свободен. Этот парень опасен. Я знаю, что значит страх. Сопротивление, Я это свободен. Спасибо. С диким ветром наравне. Я свободен. Текай. Наяву, а не во сне. Разозлили мальчика. Да, А мужика? блядь. Сейчас мы его затыкаем палочками в жопу и все. А ти як думаєш, О, 2 танки пройшло, а в слухай. мене 7. Ну, бля, похуй. А книжка це твоя лежить. Да, я... О, все, моя 6. А, ну. Ладно, потом в конце боя чекну. А хто ти поэтому? Тут рейтинг слави, чи як воно називається? А ну, стой. В смысле, кто ты? Благородність, яка в тебе? Тут надо на параметрах смотреть, ну сейчас. Ой, сорян, сейчас. Ти мене вибросив з групи, да? А это я выбрать даже не могу. Он сейчас через гильдию гляну. Ага. Параметри, і в параметрах там написано, нажимаєш сколько до чого і в які зони можна заходити. А я сейчас не бачу славу. Именно поэтому. Репутація. Но- Коли на іконку нажимаєш параметри, Благородный. і скільки у тебе ж, 6300. а в мене 6750. Ха-ха-ха-ха-ха. Я благородний. Обращайтесь ко мне, ваше панство. Ну я знаю, что ты там охуенный типок, блядь. Я-то знаю, что моя карма не настолько чиста. Як і носки. Вот так вот. То можно в угол ставить и стоять будет. А хуй там. Матичка. Тренделей подхватывает. Я Так, сейчас Ворон сыграет свою роль. свободен. Я забыл, что значит страх. Я свободен. Это демон С выйдет. диким ветром наравне. Я свободен. Наяву, а не во сне. Я О, свободен. який лежить. Неприметно, замыкал. Ну да. Я Ага. Привет. Неожиданно, да? Демонюга вылезла. Палей. Я Вот так. свободен. Ну быстрее добежит. А мои следующие. На свободе. А там дальше Меня тут вот вот- уже йде. У меня тут килл целый. Не, ну он типа выпендривается тут так. Давай. А ну подожди. А чё ты без шлема ходишь, если ты уехал? В смысле без шлема? Ух ты, а что это у тебя за шлем? Хорошого. Шлем солдата мастер. Достигнут мастер боя в шлеме солдата 25 з 125. Ну. Меч 43. Отож, пам'ятаєш, я тобі казав, що 6-го рейта та шмотка випала. У тебе тут меч, шлем і сапоги. Бля. Ладно. Подожди. Ща пополню запасы в некотором сосуде. О, так от. А тут там, мабуть, ще на 2 рази, як не один. Бля, лучше б на 2. Я получил мастер. Ізначально такий, ух, з пеночкою, сука, як убежала, бля.
Костяныч, а мне остался последний приключенец. Это 8-го рейта? Старейшина, да. Поздравляю. 6 миллионов насобирать осталось. Пиздец. И налетчик старейшина. О, комарки 2 миллиона. подлетались. А ну иди сюда. О, а ты куда делся? Стой. Давай, без меня ушел. Хоть бы это. Я ж скажу, А, ну, давай, окей. давай. Сейчас вот это... И тачи не надо. Костяныч, вынесут. Не-не-не-не-не. Давай, тогда бей. Я на усиление и ушел на... Давай, жри. Я її доб'ю. Правильно. Я її доб'ю. Ты пока ты... Блин, не туда скрафтился. Ну а ти все, пошла на нахуй. Меня уложили. Добивай. Я Всем. не на Я того скрафтился. чуть-чуть громче музыку сделаю, окей. Кільце. Немного ты мерил. Life goes on like a windmill. Only plot I got is to grip still, make a meal, stay it real. Always here from 93 till. Souls a mission, Что did такие? it better still. Whatever. On your skin like leather, flap you like a feather. Don't depend on the weather. You know I'm better than most these clowns. You'll be seeing on the TV, cause I don't need cream. I got что, enough выходит? for me. See, I'm like a dairy farm. Я магістра получив. Поздравляю, вы догнали меня. Ненадолго, бля. На несколько миллионов, бля. Так, я вышел, ты где? Та я лагаю трошки. Не в игре. Ну давай, я пошел доходить вторую эту подземелье, что мы там лазили. Ага. Бегу. Скорее всего, що його вже не буде. Кто его знает. Так, ось до групповое. Нет, стоит. О, таке не дуже хороше подземелье. Хуйня. Да. Коротше кажучи. Вот он мне с великанами больше нравится. Згоден. Давай получаю его подыхание. Ой. О. Де тут криси? Криси. Ви в гостів там на якого не ждете? Коли? Ну, хз. Ні, поки нікого, кажуть, не ждали. Понял. Завтра будемо весь день робити. А потім, коли там? В неділю поїдемо до моїх. Бо там бабушки день рождения, типа, приїдьте на обід, пообідаєте хоча б. Мамка мені дерев там з питомника зі свого привезла. В смислі дерев із питомника? Ну, у них, Така- типа, це називається на железній дорогі питомник. В них железна ж дорога не тільки железна дорога займається, а ще й продажа зерна, Ага. дерев, саджанців. Ну, своє ж теж. Не знав. Ніхуя. О, себе. і я раніше не знав. А тепер я знаю теж. І вона той весною, типу, купила там у них саджанців. І Мгм. хороші дерева, кажись, оказались. А і що вона за каже, дерева? 3 яблуні і 1 черешня. А що, туди теж є ход, да? Уже нема.
І отож вона мені предложила, типа, не надо чи надо. Я согласився, давай. Ну, це ж за Вона ними каже, треба «Ну, уход. Ну, конечно, ну, в мене на території посадить і на весну потім ждать, що корні приживуться за зиму якраз. Мгм. Ти думаєш, зима Якраз їх не період поб'є? посадки. Ні. Костян, не йди сюди. Кать, не підходь, не підходь, отходь. Тут все рішається легким бойовим. Пропуском, блядь. Да, тут моего ничего нету. Все твое. Все твое. Ха-ха-ха. Все твое. Ладно, погнали далі. Хотя розклад по-чесному стоїть. Не, там в следующем меня щось достане. Тут просто воно такий данж. не Рандом, особо- блядь. Да. Ні, тут не то, що даже рандом, тут просто данж такий він. Я би не сказав, що дуже Мощний. на этот. Да. В смысле, я ж ударив. О. М. Я просто рука зайнята ходить. Я все мишкою, хожу мишкою, управляю мишкою. Я одною просто рукою тепер, а не двома. А, ти используєш навики одной. Да. Откуда оце? А, ти йо, оце надо добивати його. Це я таке не хочу использовать на собі. Ах ти зараза. Так, у мене тут ще один арбалетчик лезет. Ну, зараза. Б'ють і не щадять. А нахуя? Нахуя сидит? О, блядь, чем тепліше, тем гіркіше. Отож, лучше холодненьким пить, а он даже минералку холодной пьет. Ну в цьому плані я з тобою згоден, але впадло йти нести в холодильник. Далеко йти. Ну. Прикольно, коли ти сидиш, як ми сміялись, на першому етажі, і сніг випав по окну, і окно рядом. В окно висунув, бутылку в этот, втикнув в сніг. Посидів півчаса, витягнув холодненькое. Головне, щоб не водка, я щось мені більш пива до вподоби. Ні, я ж замітив, ми ось були останній раз тут Бакарді у сусідів пробував. Блін, Це Воно що, стоїть, віскар, вино, блядь, или що? Коньяк. Бакарді? Угу. Це типа як віскі со вкусом. Ну віскі Типа, всі мені рекомендують, усі друзі, я тобі скажу. Ну от потому що воно, ти, во-первых, ми ось даже Хорошо випивали, йде. ти п'єш, Без всяких этих. да, ти його п'єш, а там нема цього привкусу, як у водки Як ото или коньяк самогона. п'єш, ото на горіч, блядь. От Ну от коньяк нема з горіччю, такого, да. як я зрозумів. А в этом немає такого. І ти так п'єш, і воно, знаєш, таке, як трошки як солоденьке. Ну, от Я так, вам даже ну сидів, це ж віскі, от випив. мені про нього розказують всі. Так, стой. А де бос? А он де в Баку. А я менше. Ща комусь поїбало. На. О, до боса не біжи, тільки подожди. А він краю, тут по такий краю. ізічний. Очі вже горять, блядь, пиздец. Сейчас мене нагнуть трошечки. Все, сейчас я на восстановление упаду. Та там... А, блин, не то нажимаю. Все, я готов, погнали. Тікай, Нравится. тікай. Ти на мене агришся, ти. Старший, мабуть, того що. Или этот, или больше урона наношу, непонятно. Та ні. Да вот ты ж, понимаешь? Удар в секунду быстрее. Так я бы не сказал. Воно буде та статистику глянуть типа по принципу удара.
Може урона там трошки на одну единицю більше він крафтиться, і ще щось. Я ж по Так. сету більше тебе. Яке урон А, більше? по сету ти мене більше, і урон Ну, по от суті і урон більше більше. буде. В чому прикол? Ну тож. Ну, агриться на мене. Чи він типу вибирає слабшого? Потому що, да-да-да, я так хотів сказати. І заміть, так все перший раз. Так, а групової, якщо пойти. Може там щось получше. Я б не рекомендував. Ми не заб'ємо просто. Не, кілера не хватає. Тим паче п'ятий хір, це вообще роз'єб. Манит пойти в шестое, но щось не дуже я туда хочу. Седьмое, шестое уже начинается с этого. Там де шмотки забирають. О, почалась веселуха. Ми рядом Солодан, що залітай. Ты там где? Это ты? Мене глаз дергаться начав. А Солодан же? Не. Блин, От- хотя бы якісь редки найти. О, наконец-то. О, коли воно вже закінчиться. Хто пиво? А, А ти куди виходиться? Диви який. я Так, вже букви путаю. помню. О, Де то? Не це помню, якраз ти великий те, слабенький. що ти полюбляєш. Та воно, коли ти тільки заходиш, там сразу видно, що типа. Яке це так, мах, Мені да? ніхуя не видно. Я тобі скажу так. Заставка. Ну, дивись. Так, мага я вирубив. Корінчик. Корінчик. Медведь, оце класний, мені нравиться. Мені ні. Мабуть, ви побратими. А, до речі, не пам'ятаєш, як зветься мультик, в якому там, коротше, один чувак, індієць, превратився у ведмедя, і він, типу, опікав одного справжнього ведмедя. Да-да-да. Да, я помню. Хороший мультик, блядь, реально, там дві частини, от такий охуєнний мультик. Мені він подобається. Тільки я не пам'ятаю, як його цей мультик звуть. Уходи на это, на восстановление. Та доб'єм. Ох. Я не пам'ятаю, ну, принцип я помню. Та знайти так його не важко. Я ще пам'ятаю. Охуєнно. Я ще пам'ятаю этот, як його, мульт, в якому собаки десь в Америці на Дальньому Севері доставляли этот, лікарства. Він був гончою собакою. Ти що там, доставляли по снігу, якісь у них там проблеми були і ще щось. Потім мультик про этот, Знаєш, про Ваня, коня. я, мабуть, скажу ти так, мені більш акцентувати на це треба увагу, чим на те, що я акцентую, але воно не вдається. Ну, я думаю, ти поняв, про що я маю на увазі. Ну да. Але важко на друге переключитись. Тому що те, що мені не вдається, це саме основне для мене. І, да. На жаль. Ну, Ну, я як думаю, вже і так зрозуміло, я самотній. І хочеться якось підтримки. Але... ну, я ж кажу, тут насчет цього питання це дуже важко інколи. Ну, нельзя здаватися. Так. В деякий час думається про те, що забити на це питання прийде само, а потім думаєш, блядь, зараз заб'ю і воно це все затягнеться. Да, отож, Воно не отож. прийде само із-за того, що у нас Час. вже є знайомий,
йому вже 26, і він теж одинокий, ну хоча завидний жених, по суті, якби. Хлопець і при грошах, і працює якби в поліції. І такий собі, якби, ну непоганий хлопець, підкачаний такий, на спорті постійно. І ти що, ну по суті, ну блін, бери, квартира своя, машина своя, все вже куплене, все вже добився. Ну, Важко, ніяк важко. нікого не найде. І так оце ви все життя самотнім, ну, це, блядь, Ну, важко. дуже, я б сказав. Да, і виходить теж, ну, когось знайти вже йому важче. А важче Це за того, тому що коли ти- опит знаєш. Знаєш, Ну. що ти і треба, знаєш, оце все відсіюєш, що це нахуй ненужний непотріб. Ну, це само собою. Ще ж плюс, коли ти навчаєшся, ти ж знайомишся з людьми, да? Там з дівчатами. Ходім сюди, вниз. Думаєш, Тут міні-бос, кажись. впевнений? Ілі не там. Да, тут міні-бос. Угу, йду. І в тебе є просто, коли ти навчаєшся, в тебе є знайомство. З дівчатами ти знайомишся, так, ну, якби в Ну, тебе є. я б А тобі коли ти сказав, вже не виріс, зовсім, тому що я не такий уж прям із Ну, тих все людей, одно, які в тебе люблять є- знайомитися. ти можеш підійти, там, познайомитись, в тебе є якби Задатки. не задатки, а принцип самого, що ти можеш підійти. Студентка, там етат. А коли ти вже тільки ходиш на роботу кожного дня, в тебе тільки вихідні, і там ти не ходиш по клубам, ще кудись, в тебе Ну, вже нема той, як оточення дівчат такого. Ну дивись, Як дивись, в Ваня, університеті. я познайомився з одною дівчиною, яка тільки працює, на вихідних тільки вільна, але вже декілька тижнів домовлялися о тому, щоб зустрітися, але ніхуя не виходило, бо або сімейні причини якісь, ну окей, сімейні причини це я розумію, або там тупо домовилися зустрітися і ніхіра не вийшло, я такий, да блять. Хоч би сказала, уже ж не перший раз таке. І після цього моє все бажання оце зустрічатися з нею все пропало. Ну, є таке теж. Це ж оце якраз проблема, коли ти домовляєшся, щось пишешся, тижишся, а потім в один момент. Ну, Та типу ні. нав'язуєшся, грубо кажучи, а потім хуяк, і ти розумієш, що ну, зря це все було. Ну да. Є і така проблематика. Ну. І тим паче я замітив за собою, що я, ну, багато з ким так нав'язуюсь прям пиздець. А потім сумую за те, що типу, я так зробив. Ну, Але якщо не спробуєш, не вип'єш якщо не шампанського, спробуєш, да, то нічого не вийде. ну, я хоч спробував. Але зрозумів, як завжди, що я нахуй не нужен. Ні, не треба так казати, як завжди. Просто принцип того, що їй там, і йому, ну їй більше. Їй ти не нужен, і все. Ну а На де даний шукати? момент. Де шукати тих, Ні, кому на даний потрібен? момент. Якщо ви продовжите дружити, воно все ж може змінитися. В Ну, залежності від ситуації та всього іншого. хто знає, я не впевнений чомусь, знаючи з свого опиту. Тим паче це вже не вперше. Знаєш, просто не твої люди. Важко, важко. Важко. Відносини це завжди важко. Тим паче людина мені попець як сподобалась. Ось в чому прикол. Є, хто знаєш, фільм Аватар. Угу. Ну це ж перша Я часть. дві части бачу. Да, перша часть, там де вони тільки прилетіли. І він там шукав собі у цього Ікара чи щось таке. Угу. Він каже, як я пойму, що це мій, він тебе вбити захоче. Та ти Ти Бля, це не мені намікаєш на те, що я должен якусь чувіху так видрикати, щоб вона мене піздець як захотіла вбити, а потім така, Да. все, сука, будеш моїм женихом, іди нахуй. Да, принцип. Я, до речі, так думав, але
Це ж просто підписати контракт на самовбивство просто. Типа, да, я згоден, убивай мене. Бей меня всего, я весь твой. Ну, ти ж розумієш, що деякі можуть просто скористуватись тобою, а по Да, факту да. ніхуя ж не вийде з того цього. Ти вроді би і згоду даси, але то воно до пізди просто. Є і таке. Тут, І тебе як просто кажуть, використають, і ти... Просто я це вже пережив. На жаль. Тут від цього нікуди не дінешся. Є і така проблема. Ну знаєш, тут просто як там. Ти мені Ради скажи, Вадь, скажи мені, де видають нормальних дівчат? Не де. Та Ради пиздець, бля. А! Ніде такого немає, Так, це все? тому і проблема. Так, це все. Такий якийсь бистрий. Да, я теж про те. Такого ніде, як кажуть, не є. Тут знаходиш, вона тебе знаходить, ти її знаходиш. І розпочинаєте разом робити з друг друга, лепить глину в місті. Ну, дивися, пам'ятаєш, ти мені казав про ту людину, яка типа менше мене, всі діла. І, ну, я ж правильно розумію, що ти мені казав? Про менше тебе Ну да. зараз питаюсь згадати. От поки ти згадуєш, я пойду викину одну штуку. Ага, давай. Я тут. Мабуть, це не ти казав. Ні, напевно не я, бо Мій про друг, менше я нічого не мог сказати. мій друг казав про це, я спам'ятав. Що типа, знайди дівчину поменше і ліпи з неї. Хоча з минулими Знаєш, відносинами я так намагався зробити і ніхіра не вийшло, тому що, ну, як мені одна подруга бивша казала, люди не міняються. Так воно і є. люди не міняються. Запам'ятайте це всі. Люди ніколи не міняються. Люди не міняються, ну, як там, деякі риси, коли ще людина ну як, не вистроєна, то можна якби трохи підкоригувати. Ні, слушай, компроміс Ну, це це взагалі друга тема, я тобі скажу Ну так. так, да, компроміс це друга тема. Це коли людина хоче бути з тобою, вона підстраюється під це. А коли чоловіку похуй на тебе, то чоловіку похуй на тебе. Він просто Ну, буде да. з тобою чисто раді своєї Там, вигоди. не буду. А яка вигода, ти вже хую знаєш. Либо узнаєш уже в конечний момент, блядь. Ну є і таке, да. Є і такі проблеми. Щось я нічого знайти не можу. Помню, був такий моментик, блядь, коли мене использовали чисто, ну як сказати, я собі построїв в голові отношения, а по факту вийшло, що ніхуя отношений не було, там, блядь, сделал человеку добро, там, блядь, ну, так со стороны кается, сделал человеку добро, чисто, щоб, блядь, не пропадав чоловік, проводив з цим чоловіком много времени, приятно було, я тобі скажу, а потом хуяк, пошел ты нахуй, измена, блядь, все дела. Я такий, єбать! А, так значить. Ну, я та ж не гніда, не делав такого самого. Но все одно після такого вчинку А я що вже за не міг спокійно реагувати на цю людину. А що, нашов? Броня солдата, знаток з 2 отметками. А тір. 4-й, конечно, такий, як у мене, ну все равно. Так я просто моба якогось забив ось рядом возле волшебной там Угу. тканьки. І просто он випав. Ти шо? Это мощь, уже хоча б щось. О, синій осел, синій осел, синій осел, синій осел. Ну, у мене таке було, коли... Отак от, Ваня. Отак. Я ж таке, воно, ну, це життя, воно всяке може бути. Радує, коли такої хуйні мало. А коли такої хуйні Мало. дохуя,
Ти вже просто починаєш думати, що майже всі такі дівчата. Да, є така проблема. І ти такий, бля, а є вообще смисл розпочинати це все? А, подожди, ж тобі ж 22 тільки. 23, алло. 23, ладно. Це вже, блядь, до 25 недалеко. Пару років і все. А там уже і самотній. Ну, тут треба якби знайомитись, розмовляти. А є сенс знаходити дівчат, які будуть під приводом сексу з тобою блять, замуж виходить. Ну, по факту. Я розумію, якщо є така стояща дівчина, але така, що тебе принижує і буде строїть з себе там їбать, як вона охуєнна, а ти говно, ну ні, нахуй таку. Не, ну понятно, це в любом случае все. Ти... Та ёхані поналітали, як намет, блін. Дайте випатрати. Ну, типу, зневага до мене, це вже все, це дзвонок, блядь. Ну, тут треба, як кажуть, будувати вже. Ну, тут як з самого початку не треба розпочинати відносини, якби зустрічатися. Тут треба якби знайомитися, розмовляти, дивитися, як вона веде, як ти з нею себе ведеш. Ну, я Дуже намагався. багато факторів. Я Коли, намагався наприклад, багато з ким. Просто я не знаю, як зараз у вас там вибудована. Та і в нас така сама ерунда була. Просто були деякі пари, які я пам'ятаю, теж зустрічались там довго, там 9 місяців, чи потім рік, уже ти бачиш, вони 2 роки разом. Ти ж такий, ого, типу, багато. І вони розходяться, і ти типу, блін, в смислі, а що так? Та вона там отака, та вона там отака. А потім і вона розповідає, що та він там теж, типа, не подарок. Ні. Що? Ну, Що? Це Якщо не мені так. дівчина довірилася, я стою до останнього. В Ну, цьому плані я просто- прям залізобетонний. Тут ще таке питання інколи виникає, коли ви зустрічаєтесь, у вас нема таких, знаєш, супер-дупер секретів друг від друга, ну там по принципу, хто сіл сирок, а я не сказав, це ерунда по суті. Ну коли... Ух ти, що там, махач якийсь. Коли у вас вже недовіра на тому рівні, що вона там боїться за те, що ти там десь ходиш з кимсь, або вона каже, це типа, це не твоє діло, це вже якби дзвонки для того, щоб... В мене таке було в останніх відносинах, що це не твоє О, діло. ну, Я через Просто це в фраза, це мене. не твоє діло. Я тобі коли- скажу так, вибач, що перебиваю, через це те, що я таке почув, мене виявилось таке, так сказати, ну як, віддаленість від людини. Мене це відштовхувало максимально. Типа, це не твоє діло. Блять, я твій хлопець, альо, мені цікаво це. Типа, ти не повинна мені створювати, так сказати, поводів для ревнощів. Ну, А це тим, от, що ну, вона якби- каже, що це не твоє діло, я, блядь, буду з якимсь другом, там, можливо, навіть бившим, грати, типа, ну, на вулиці гуляти там. І це не буде. Я що, дурак нахуй? Це ж є проблема така, да. І це для неї Коли- це нормально. Да пошли Ну, вони нахуй. Блін, Ну, це буває. Да, оце ж є таке. Ну, от є приклад в моєму житті, як теж дівчина так відносилася до хлопця, будувала якісь собі мрії, типу, що він буде за нею бігати, і він розвернувся і сказав гудбай. знаєш, що саме цікаве? Нашов. Да, кажи. Ну дивися, типа, така. Ну, я скажу так відразу, вона не фонтан. Але я закривав на це очі, окей. Мені більш подобалося те, як вона до мене відноситься. Окей, вона там візуально не фонтан, але я любив душею. Але деякі поступки з її сторони, ну прям максимально мене, ну, агресивно виводили. Тому що це неадекватно, як я розсуждаю. Ну, наприклад, ти хлопець, так? Твоя дівчина
пообіцяла тобі, що вона ось в такий-то час поїде додому, так? Але на самому ділі вияснилось як? Що дзвонить вона десь приблизно 10 години ночі і каже, що я не вдома, я планувала переночувати у подружки, яка живе в гуртожитку, але в гуртожитку сказали, пішла ти нахуй. І тобі треба, так сказати, це питання вирішити, щоб вона не ночувала на вулиці. Чудово? Дивись, оце принцип того, що ти чекав на неї, вона, типа, я от планувала там. Значить, вона не планувала до тебе взагалі Так йти. ні, вона була у мене, і вона від мене уїхала, і вона обіцяла, що вона буде вдома, але по факту вона не була вдома, вона планувала, так сказати, переночувати у подруги, і звідкіля її нахуй послали. А потім, ой, я тут, блядь, решив вопрос, а ми, блядь, не договарювали, що ти додому поїдеш, алло. Просто додому це якщо десь вона в село якесь їхала, Так то я ще в розумію. тому і діло, що в село. Ну, значить вона хотіла... Це грубово як. А потім каже, ой, це психоз, блядь, це я не контролювала, да, блядь, ти неадекватна якась получається. Ні, значить вона так і планувала. Що вона поїде до подруги ночувати і все. А я пошел нахуй, значит, со своим мнением. Тут принцип того, що вона від тебе поїхала, сказала, що додому, хотіла переночувати у подруги, в неї не вийшло, і вона вийшла одним як методом із виходу цієї проблеми, типу, позвонити тобі і сказати, я у подруги. Так, а вона не Мене не хотіла пускають. попередити про те, що вона планувала це? Вона планувала їхати додому. Тобі ж вона якби офіціальну версію вже сказала. А потім в неї, в неї значить, плани змінилися, і тебе вже не попередили. Якщо ти її би набрав, ну як на мою вже думку, вже якщо там щось відносинами вже не так, коли ти б її набрав, сказав, ну що ти добралась, вона, будучи у подруги, сказала, да, я вже вдома, все нормально. так дивися, Ти просто дивися, про це вона признав мені, би. ми в переписках були, вона мені сказала, що вона вже дома. Пойми мене правильно. Вона мені сказала, що вона вже дома, а потім десь в 9 вечора каже, що ой, блядь, я не дома. І хорошо, в принципі, следующий момент, а схуя ли я должен тоді решать цей вопрос? Ти не то дома, да. блядь, ти мені сказав, що ти будеш дома. Да, оце ж є така проблема. І Ну, блядь, неоднократно і при тому, що зустрічається. їй, ну, не буду казати, скільки год. Скільки б не було б років, Мозга должны бути на от, своєму місці. ну, я не скажу, що вони завжди там на своєму місці, але принцип просто того, що якщо ти їдеш додому, то ти їдеш додому. В моєму розумінні, те, що сказав, должно бути відповідати твоїм словам. Ну, якщо в тебе щось змінюється, наприклад, Хоча б попереджати про це. да, принцип, Але да, було тупо ноль про це. І через це я дуже загрився і поставив її через фактом. Тиждень на зміни. Все. ну, це ж. І то майже неділя пройшла, нібито все чудово, але під кінець неділі мені дзвонить її мати і каже, що вона так, там не там-то. Я такий, ахуєть, а вона мені казала, що там-то. Типа, їбать. Я поняв. І я такий включив дурачка, позвонив їй, ну, дівчині. Спитав, типа, що ти з дому, типа, там всі діла. Вона каже, да. А я такий, піздьош, їбать, мені дзвоне, типа, как би твій родич і каже, що це не так. Нахуй ти мені пиздиш, а потім оправдується. Я такий, а нахуй мені це все треба тепер? Якщо ти мені в обличчя брешеш, яка в мене може бути довіра до тебе, якщо ти мені брешеш? О, тільки хотів сказати, оце сама по собі тут в відносинах довіра. Якщо ти йдеш додому, чи ну клюба куди, да? Наприклад, ну, приведу такий приклад. Я їду додому, я когось підбираю по дорозі,
Я, наприклад, дружині своїй розповідаю, кого я підібрав, хто Ну, де щоб він вона там не откуда. безпокоїлася про це і Просто, розуміла, як даже це вона, не, довести. вона і знать може не знать. Ну, просто я їхав, типа, що тебе днем було? Та отам, їхав, там когось підібрав, там то-то, то-то, там. То-то, то-то, то-то. От ми навіть як тоді ж їздили в Лебедин, я Жанюті сміюсь, кажу, та там їхали, кажу, дівчина стояла, ми остановились, можемо підвезти. Вона ні, не треба. Я кажу, навірно, злякали, що ми два хлопці, і вона, ну, посміялись, типа, ха-ха, Ну, і все. все може бути, все може бути. Да, просто коли в відносинах ти кажеш, що та я буду там, Ну, саме головне в відносинах, як я розумію, не давати поводів для ревнощів. ні, тут навіть не поводи, тут просто довіра. Ревнощі виникають Ну, так, тоді по більшій А частині, довіра коли на тобі чому нічого основується? не розповідають. Ну, принцип, да. То, що, ну, наприклад, Якщо ти до кудись тебе їдеш, іскренні відносяться, ти, ну, взагалі не задумуєшся о тому, що ця людина може щось тобі погане зробити. Ти їй довіряєш Ну, да. всліпу, вообще похуй. Ти їй віриш. А тут, не важно, єбать. Ти такий, не важно, значить? Ну пошов ти нахуй тоді. Нахуй я буду тратити свої нерви. Оце ж, є і така проблема. А потім, а чого ти так до мене холодно відносишся? А що ти хочеш від мене тоді, раз ти так відносишся? Як кажуть, над відносинами працюють двоє. І коли І тим відносини паче, це робота. казали, що я не працюю на відносини, та я піздець як працюю над ними. Мені важко взагалі в відносинах бути. Там багато чого треба змінювати, тим паче, що я привик бути самотнім, це пиздець. Ну, тут знаєш, теж. Тим паче, оцей весь досвід по поводу минулих відносин, а в мене вже не десяток, уже більше. Це, чим більше відносин було, тим важче знайти ту саму людину. Тому що ти вже якби пройшов декілька, ну в тебе вже опит є, і ти вже одразу звертаєш увагу на ті чи інші якості, чи на якісь інші моменти. І ти вже якщо одразу бачиш там, так, у мене таке вже було, все, тут я вже нічого не хочу, да, вже про. Ну от по принципу, як ти береш машину, ти знаєш, що там, якщо в тебе деренчить мотор, все, я його брати не буду, тому що там капіталочка, там треба то. Откинув. І пішов так, шукаєш. Так само і в відносинах. Як мені казав один хлопець, каже, всіх нормальних розбирають в 15. Я кажу, та ні. Якраз 15 Да. самий важкий період. От я тільки хотів це сказати. Коли вони не знають, що вони хочуть. Да, ну, по-перше, і ти І сам ще якби. голову їбуть тільки так, блядь, це Це піздець. само собою. І ти сам же ж ще якби, ну блін. Я в 15 лет себе вспоминаю, ти, блін, мені хочеться погуляти з пацанами, кудись там іще, Ні, за ну компом слухай, надо це позадротити. добре, якщо це так. А в мої 15 це був сперматоксикоз, блядь. Ну, в принцип, да, і такого ж теж, що просто тобі хочеться і все, а там уже, як кажуть, відносини будувати дуже важко. Хоча, в мої 16 років я наоборот, я більш так був настроєний на серйозні відносини. Ну, типу, якщо б в мене появилась дівчина тоді, я б більш так віддавався їй і нікого б не слухав. Ну, я такий був настроєний, прям серйозно пиздець, але мені, на жаль, попадалися якісь не дуже ті люди, я б сказав. Не ті, що підходять тобі. Ну, Я так можу на сказати. жаль. Так, і Але куди це я таке. прибіжав? А ну, я зараз відійду. Давай. Де це я прибіг? Карн Кіл. О, Андрюха, походу, прийшов.
Камушек, камушек, пятый камушек. Камушек. А, це така я рудий там. Докачав уже чи що? Камінь. Шахтера, ага. Побачу, скільки мені потрібно слави. Камень. О, вот это редкий тут, а блин. А, заразы, позабирали все. Я щось не пойму. А, тут шкур нема.
Дерево второго. Вибачаюсь за свою відсутність. Ульо, слухаю. Біля мене солоданж. Тян еще уже дуже далеко ушел. Заходь сам. Я уже камень попер добывать. Вибачаюсь. Ще раз. Скажу, я уже очень далеко от тебя. Зрозумів. Залетай сам. Бо що соло данжи бабок мені не приносять. Я сейчас больше на добыче заработаю. Опа, камушек нашел. Пятого. Я сейчас 5-го тира хочу 40 камней набыть, чтоб наконец-то это. Ну, який быстро хотел сказать. Каменоломню доделать. Ты блоколомню. Что там, Андрюха пришел уже? Ні. Не. Я думаю, вже Андрюха. Він додому вже тепер не спішить. Пічена його дома поки немає. Я вгадав. Угу. Що там криси? Б'ються, не б'ються? Ні. Якийсь ти это, Ну. апатитний дуже став. А? Какой-то ты слишком тихий. Не. Да. Не. Да. Та. На жаль, є такі моменти. Розпачу, ну? А вже ж. Так. Я це тільки що сидів, споминав, думаю, як же ж ми вчились тоді в університетах, ой, я коледж більше споминаю. Бо я в коледжі більше всього учився, наверное. Потім на роботу як пішов, то вже все, учоба в мене закончилась. Ну, от у мене так само з універом. Що от коледж я більше пам'ятаю, там да. Зараз як ото ходжу викладати, так мені аж ностальгія, думаю, блін, ну це б зараз би вернуть себе. Я б зараз би лучше почився в коледжі. Ох, який я був би зараз умний там. Думаєш? Та все одно було б інтересно вчитися. Хоч даже все знаєш, все одно. Ти диви, одні рідкі матеріали попадаються. Повезло. Та я щас камушка добуду і отчалю в город. Бо в мене весь рюкзачок забитий. А що мені делать з кроватями ото і сундуками? Їх можна продати на ринку. Що куплять? Ну, типа виложить хоча б по якоїсь дешевці їх продати. Бо вони, ну вони як малого уровня. Ой. Вони малого уровня і вони менше якби приносять і попита, і всього остального. Сейчас там, де я на карті, тут, кажись, вообще ігроков почти немає. А, у мене ж прем закончився вже, да. У меня нету према. Думаю, что у мене так сразу упало все. Что ты молчишь? Та я тут. Ты там спишь? Нет. Ух ты ё. А мне осталось чуть-чуть, и я 5-й тир качну. Камня. Да. Мне надо всего лишь 28 тысяч из... Ой, 140 тысяч опыта. Благодаря прему я это могу сделать. В конце месяца выделю 100, ну 200 я гривен выделяю зарплаты, куплю еще прямо. Все, я камень докачал. Выучить, конечно, выучить. Пятый Поздравляю. тир. Конечно, 5-й тир я могу добывать. Ох, 513 тысяч. И сколько это 513?
15. Це 3 умножить на 0,2%. До 2000 надо буде набивати, щоб відкрити добичу 6-го тира. Ну, 6-го, наверное, трошки притормозимося, бо добича 5-го буде на самому першому місці. Зараз мене гандошить. Ще раз гандошуть. Все, щось Костя, все. Костя, походу, это, Костя полегчало. Ладно. Сразу притих. Тишина. Да, послаю. Ты очень сосредоточен. Ой, я тут кнопочку нажал. Параллельно включу я музон себе, чтобы было повеселее. Так, сколько я уже камня нафигачил. Ти оце кажеш, перенеси, я включу музон. Я такий, може кіша включить. Включай. Це ж музика. Да, але на деяку музику авторське право. А що ж це воно так? Так, що нельзя использовать у себе, да? На жаль, да. Ну так от. Я оце тепер обожаю цих великанов 5-го уровня камерних. Ти його одного замахнув і 5 камер ти получиш точно. Чудово. Единый путь, и как ветра порыв людских эмоций взрыв. Питают их, детей моих, вся жизнь словно миг, ты многолик. Пока со мной ты здесь, пока ты рядом. Повелитель укажи. Несете свой талант, а я ваш Секундант. азартный бой, дуэль с собой. До капли выжму вас и даже в смертный час отрину боль. Примите роль, вся жизнь словно миг, ты многолик. Пока со мной ты здесь, пока ты рядом. Повелитель укажи, корни пусти. Магическое искусство алтарей. Рад всему вполне. Вся жизнь как миг, ты многолик. Пока ты есть, Давай. пока ты здесь. Я рад вполне. По игре я управляю ритмами сердец. Я управляю ритмами сердец. Я
9 на роботу? Можна буде трошки прожити. Сам поки що ні. Седа шепну, признайтесь, граф, в том, что ваш друг ту ночь был прав, Поїду завтра. когда, вдыхая табачный дым, Паузу. сказал, что знал Я вас, тут. граф, другим. Андрюха прийшов, да? Право, Да. друг мой, что Терпелеет тут хватает, да? скажешь, правды А я то. от вас не удаю. А з Андрюхом. Все как-то Тобі странно, привіт, Ванька. сердцу, Тебе тоже. друг Да, мой, ты что? не прикажешь, сам себя порой не узнаю. Не узнаю. Снова волки воют на луну. В возвращенье верю, как в мечту. Опять в шатер Поки що да. Ну, залетів так. Бо він далеко був. налейте, друг, Ну, поначалу ми з ним їбашили. еще вина. Дай Бог удастся в чужих краях Ми посчитали, що ми не вивеземо. нам, друг, не пасть в лихих боях. Не вивеземо. Кілера не хватає. Мое сердце У нас гильдия накопило маленькая. сотни признаков, что я люблю девушку эту. Все, что между нами было, и у бездны вспомню на краю. Я не шучу. Снова волки воют на луну. В возвращенье верю, как в мечту. Я топлю тоску свою в вине. В этой ссылке на чужой войне. Подожди, Ванька, это не ты. Надо проходить, это не ты. Мое сердце накопило сотни признаков, что я люблю эту все, что между нами было, и у бездны вспомню на краю. Представ. Я б не сказав, що я трезвий. Ну я же должен сейчас пойти это спускать эти ленты. Ну це моя норма, грубо кажучи. Бля, это дебил. Снова волки
покиваю на луну. Та я скоро закончу. Я надеюсь, Иван Александрович не огорчится. Ні, не гарцуйся. Я шукаю зараз одну групу ще. Блін. Не, дип не. Там тоже подстрим, не. Разбежавшись, выйду с скалы. Що тут на щось другое чи віддихати? А вырвать скоро, сейчас я там зайду. Ну так. Ну, на жаль, Іван Олександрович на сьогодні такий в мене настрой. Графік. Графік. Да, якщо б графік. Був би графік, було б легше, да? Maybe. Ну, блін. Мені тут осталось дерево трошки підкачати. А, уже все. Все, я погнав в город. Добре. Я там Трохи это стріляв. радушу на левелап кинув. Да, хорошо, дякую. Подивлю, що треба, буду закидати потихеньку. Разбежавшись, прыгну со Я скалы. каміноломню зараз прокачувати, поїду докачаю її. Добре. Я не стала. Ты когда ну знаешь ты, тогда поймешь, кого ты потеряла. Так, тепер 675. А, я ще на острові. Ну ладно, зараз треба ще в гільдії подивитися, що там. Ну я Я ж там там ще не- радушу поставив. Та На вона ж левелап. я ж тоді ще закинув її на. Я ще таки не був в ній. А, зрозумів. Сразу это. Каменоломню сразу. Все, каменоломня у нас прокачана. Пока дивись, чуєш, Костяныч? А. До 5 уровня все прокачуємо по максимуму. І поки тормозимося на 5. Ну дивися, те, що ти прокачуєш, я ж все одно ставлю на левелап. Да. Це таке, як воно нас. Трансмутація, ни хрена себе. А, трансмутация позволяет с 4 камня в 5. Ни хрена себе. Надо щось з хавкою ще тут придумати. Ну, цим же ж, як я зрозумів, займається лише ти, Да, на даний момент поки я. поки що. Да, там буду вже думати. Так, тепер нам треба ще дерево качати. Було б Нам чудово, якщо б до нашого клану або гільдії, ну, як це. ще декілька людей би підкинули. Да, і вони теж займалися цим. Але, хоча ніхто не забороняє тобі рекрутів знаходити. Ну це теж, їх важкувато трошки знайти такі Ну, передачі. в цьому плані я з тобою згоден, тому що, мабуть, вже не перший раз вони такі заходили до клану і їх тупо використовували. Слухали і уходили. Так, ладно, сейчас. Вымою суть танец злобного гения на страницах произведения. Это игра без сомнения, обречен что поражение. Всегда он
Танец злобного гения на страницах произведения. Это игра без сомнения, обреченных ждет поражение. Ай-яй-яй! Бля. Тучили, да? М. Ну ты не плачь, не расстраивайся, все будет Не хорошо. розстраюся, я такі хлопки по свинячій морді. Шлеп, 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 шлеп. Танец злобного гения на страницах произведения. Это игра без сомнения, обреченных ждет поражение. Скільки каша за сьогодні намислав? Кого? М? Кого замислав? Заїбав. А, со скольки? С 9? С Владиком. Фух. Хроники моей. Хроники моей есть последняя глава. К сожалению, в ней обрываются слова. За последний год из рыбацких деревень скинул весь народ, тот каждый день снова заходил вглубь материка. Я свидетель был, как пустели берега. Мир вернется на глазах, все стихи в людских сердцах. Посеял первобытный страх, посеял страх. Самого Дагона сын из морских пришел глубин. Был судьбы недобрый знак, недобрый знак. В умах росло необузданное зло. Так, на острове Гильдии добавився торговець. Yes. В смысле, ты поставил здание? Ні, він же ж коли розбився, тут тепер можна продавати, просто зараз це на ринку не ищуть даних товарів. Ну це коли гільдія большая, на гільдії можна продавати. Ну, так зачекай, на першому острові гільдії, так я ж це сказав сьогодні, як тільки вперше зайшов на острів. Оце ж я його як походу закинув до 225 тисяч. Він походу помінявся. Мои глаза лезут из орбит, страшен в зеркале мой вид. Мир менялся по глазам,
зов стихий в людских сердцах посеял первобытный страх, посеял страх. Самого догона сын из морских пришел глубин. То был судьбы недобрый знак, недобрый знак. Все прокладывали путь. Запіздили. Останній босс залишився. Причал. Тебе до начала всех начал. Запахнул свою мокрую тетрадь. Последних сил что-то пробовал писать, а затем вернул, скрылся под водой. Зашумел прибой, унося его с собой. Мир менялся по глазам, зов стихий в людских сердцах посеял первобытный страх, посеял страх. Самого догона сын из морских пришел глубин. То был судьбы недобрый знак, недобрый знак. Сейчас... Ой. Рестарт. Ой. А вони вроде не піздяться. До последних мгновений будет нить сожалений. Жить в гибнущем сердце до горькой любви. К ней тянулся как к свету, молился на женщину эту, но канули в ленту эти горькие дни. Воля моя все сильней, но я во власти теней. Будет страсть вершить во мне. Да блять, ты запустишь меня быстро. Расстанусь со своим проклятием на земле. Да блять. Концентрация, левел ап. Кожа. Шепчут осины там, где ныне руины. Но сердце все помнят, как бывали они. И с тех пор, к сожалению, стал я призрачной тенью, и влюбленное сердце каменеет в груди. Воля моя все сильней, но я во власти теней.
Да блядь. Расстанусь со своим проклятием на земле. Плененные чувства порождают безумство к своей жертве бесстыжей. Да блять. Так. Уже шмотки пиздец разъемы. Свой приближая смертный час, рассудок болью истязает. Не видя в зеркале гримас, лишь отпечаток смерти. Говоришь, я демон! Так и есть. Со мною не видать тебе удачи. Навеки мое дело свой месть. Для демона не может быть иначе. Чем я заслужил судьбы счастного изгоя. Кто я? Если что я демон, часто помогали. Называли ты зловещая луна. Моему ты влюблена. Отобрав души покой, что ты делаешь со мной? Может, ты мне дашь ответ? Почему весь белый свет обозлился на меня? Для чего родился я? Меня мучикой моего таланта, ты зловещая луна. Моему ты влюблена, отобрав души покой. Что ты делаешь со мной? Ма-ха-ха! Почти втік. Що це таке було? Тут за мишка. Для чего родился я? Я сейчас голяком буду пиздиться против босса. Человек, наполовину я мертвец. Таким останусь я вовек. Жизнь моя, сделанный судьбой, нет изменить не в силах я. Борьба с самим собой. Сколько стоит у нас это? 5 уровня бычок. Шмотки? Ну, самый бычок. А, ну дивися, бичок 5-го левела мені десь около 100 штук стоїв. Там бычок. Треба на твій острів побігти. Зловещая луна, моему ты влюблена. Отобрав души покой, что ты делаешь со мной? Может, ты мне дашь, да сука? Нет, она тебе не даст. Да. Хоть 5-го уровня. Ах, не смейся, знакомец милый, я здесь одна, совсем одна. Спаси меня, помилуй, когда ты раз. Блин, а бык 5 уровня стоит 225 тысяч. 5-го? Да. Ты чё за пиздец пошел? Я, блядь, коли быка брав, блядь, вообще дешево стоїть. Ні, це виходить бичок. Не іменно що вже грузовий бик. А, типа теленок, грубо кажучи. Ебануться. Должна быть якась фишка другая. Да, блядь, ну давай тайминг ловить.
Есть, например, третьего уровня, він тоже стоит 225 тысяч. Ой, 25 тысяч. Не, молодь, я сейчас дан шлевну. Я считаю, что уже голяком пиздюсь с боссом. Ну, то уже выходит. Ладно, Костяныч, буду я, наверное, отключаться от громко. Сейчас кое-чем займусь трошки. Время буду висеть. Да, зачекай трошки. Ты уже будешь заканчивать? Да, ось. А, ну давай, я тебя подожду. Я хочу кое-какие почеты подивитися, сколько материалу. Я зараз тепехнусь на острів і поставлю на левелап те, що ти кажеш. А, что нам надо ставить на левелап? Нам, кажись, до 5 уровня, пока у нас все на левелапах стоит. Каменоломню пока, наверное, на левелап лучше не ставить. Ну, те, що я поставлю, воно все одно не буде заважати тому, щоб крафтити. Не, да, я ж ничего не спорю. Я не пойму, что я не могу ставить. Мы считаемся... А, так подожди. Ты меня в совладельцы не добавил. Ах ты га. Єбать, ремонт шмота 110 штук. Давай, до побачення, бля. Ты меня в этот, совладельцы добавил острова. Ну а. Я думаю, что я не можу ремонтом заниматься. Так а ти ще є со совладельцем. В чому Не, я проблема? строитель только этот. Ну подивись, зайди в этот, сейчас як возле, ну, в острове появишься. Готовий роч, Андрюха. Ага. Ти думаєш, скривати його роч будеш їбаш? Диви. А, ноутбук. Хули нет, да, согласен. Штурма угадали, нас кидали и ломало. Здесь нам все мало, банки пироси не боятся. Кто устал, ушел сдаваться. Сидит станцует много, было мало, стало много. Фу, 110 штук ремонт шмоток 6-го тіра, ти представ. Ну так це да, зазвичай 50 штук уходить, а тут прям вообще пиздец. Я ничего там такого прям пиздец умного не замудрил. Два шнура отодвинул в другую сторону и все. Так, ну что ты? Я сейчас тепехаюся на агор. Ну як тепехаюсь, іду. Сейчас отримуюся, может быть. Хотя навряд чи. Я сейчас пойду шмотки на лук оставлю. И пойду лапать здание. Ну я ж там ничего не менял. Только не попутай, пожалуйста. В лесной глуши во тьме безлунной Очень скитался парень. Да, синими. спички жёг, и тишиной зловещей короче, его суть весьма Безрадостный. итог. И каждый свирепым хищником казался.
закрепленные ветки у небо над головой. Я мишку не бачу. Не поняв. О, мишка. Ти ще тут, а? Да-да-да. Поняв, кровати ще чинить треба. Потому що я ж здох, як довбоєб. 80. Ну-ка, дружок, иди сюда. Поговорить. Иван Александрович, микрофон поближе. Та це я этот, мысли вслух. Так, нам где надо апать здание? Гильдия или этот? Твой, твой. Сейчас надо с правами доступа трошки. А ну-ка, сделай права доступа совладелец. Як сделаешь, скажешь. Угу. Ну что, поменялось что-то? Нет. А Я я- не могу ее улучшить. А я зробив совладельца. А, ну-ка. Э, Ва- Вам нельзя улучшить это здание, а ебать. ну-ка, нажми этот. Подойди к зданию. Когда ты нажимаешь, выбираешь её, забрать, нажми. Да я уже так и сделал. Сделал? Я ж уже не перший раз так роблю. Отжимаю О, здание чисто. Вот то в дальнейшем, наверное, так и будем делать. Что типа забрал, отремонтировал, что там надо сделал. Ага, мне пришло уведомление, что ты присвоил себе здание. А обратно. що ще треба апнуть? Та пока, кажись, нічого. Тут пока нічого. Тоді я ресурси, які я здобув, викидаю Ти в мені... сундук. Давай этот, бо я там до хрена набрал, сейчас буду их что перераблять, что пересматривать. И стоит Проводов. вечно в нем. Сказать я пытался, чудовищ нет. Ладно, Костяныч, пошел я этот, пока хай игра висить. Ну що, Іван Олександрович, дякую тобі за гру. Та дякую тобі всім, дякую. хто був присутній на цьому стрімі. На все добре, а щоб не пропустити наступні стріми, натисніть відслідковувати або сердечко, якщо можна зрозуміти, щоб не пропустити повідомлення наступного стріма. На все добре. До побачення. От, що?